Прокуратура домоглася повернення державі будівель військомату вартістю понад 2,8 млн мільйона гривень у 2009 році. Рішенням Євпаторійської міської ради будівлі військового містечка, розташованого у центрі міста Євпаторія, без будь-яких законних підстав було прийнято до власних фондів. На підставі цього рішення ради у подальшому видано свідоцтво про право власності на це майно на користь територіальної громади. У тому ж році прокуратура оскаржила такі дії у суді. Протягом чотирьох років розглядалася вказана справа. І першою інстанцією, і апеляцією, і вищим господарським судом. І лише після того, як Вищий господарський суд направив справу на новий розгляд, позов в суді апеляційної інстанції був задоволений. Так, 10 грудня поточного року Севастопольським апеляційним господарським судом за участі представника прокуратури Кримського регіону з нагляду задержань законів у воєнній сфері, апеляційна скарга прокуратури була задоволена. Та за державу визнано право власності на спірне майно. Таким чином, завдяки наполегливій та послідовній позиції прокуратури право власності на сім будівель в центрі міста Євпаторія вартістю понад 2,8 мільйонів гривень, площею понад 2, 2 тисячі квадратних метрів, визнано за державою в особі Міністерства оборони України.